На Тернопільщині затримали контрабандистів, які хотіли літаком доставити у Польщу 70 ящиків цигарок на понад півмільйона гривень. Більше у сюжеті. Затримали контрабандистів біля села Лопушне Кременецького району. Саме там знаходиться литовище, яке сьогодні використовують дуже рідко. Це й було на руку злочинцям. Під час затримання один з підозрюваного протаранив автомобіль прикордонників і намагався втікнути з цього місця. Але нами оперативно було застосовані засоби фізичного впливу і даний порушник був затриманий. На даний момент тривають оперативно-слідчі дії, до яких залучені представники Служби безпеки України. Люди у селі і не здогадувалися, що неподалік таке відбувається. Побачивши літак, думали, що аеродромом зацікавилися орендатори. Побачили, коли вже сів, бо там навіть так, як напряму я з ним не говорив, але один хлопець молодий, який побачив то все собі із-за цікавості, вийшов туди подивитися, живе недалеко. Ну і там його ті, які були в формі з автоматом, наполохали, нагнали звідти. То він вже то все оприлюднив, розказав, що там щось таке є. Тільки ніхто не знав, хто такі, з зброєю і так далі. А коли вже потім вияснили, вже пізніше, тому що міліція, все, то остальне, то вже так. Хто ближче був, знав, а в основному, оскільки то вже затягнулося до вечора, то вся інформація розповсюдилась вже сьогодні ж. Прикордонники кажуть, що контрабандисти кілька разів змінювали місце злету, аби їх не впіймали. Але все-таки злочинці затримали перед відправкою вантажу. Літак опломбований, а винні під слідством, яке і встановить міру покарання.